З нагоди Дня гідності та свободи в Міністерстві внутрішніх справ вшановували захисників України. 70 бійців, які боронили рідну землю на Сході, особисто привітав очільник правоохоронного відомства Арсен Аваков. Сьогодні тут ми зібралися для того, щоб зі сторони держави віддати дань уваження і благодарності вам, бійцям, які заслужили державні нагороди. Я хочу вам сказати всім, велике спасибо за вашу позицію, за ваш ратний подвиг, за ваш труд. Усі вони гідно виконують свій службовий і в першу чергу громадянський обов'язок, захищають батьківщину. Такі нагороди для них стали почесними. Я радий, що я сьогодні в цьому залі і в удостоєнні такого високого звання, як замужність. Це заслуга, наперед всього, не тільки моя, це заслуга ваша, заслуга тих волонтерів, хто допомагав нам, заслуга нашої держави, що в такий складний час для нас ми вистояли і ми змогли доказати всьому світу, що ми є нація, що ми є велика нація і що ми є народ, який тяжко здолати. Привітати бійців із високими нагородами прийшла глава Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Ми всі розуміємо, що така війна. Я лично это очень хорошо понимаю, вы лично это очень хорошо понимаете. И спасибо большое, что вы все защищали и защищаете Родину. Лично я от моей стороны хочу сказать, что я буду делать все для того, чтобы наша Родина великая, хорошая развивалась. И чтобы у нас была самая лучшая полиция, которая может быть. Міністр Арсен Аваков окремо подякував тим бійцям, які брали участь у визволенні Маріуполя. Адже вони зробили все, аби це місто не дісталось ворогу. Сьогодні вперше їх нагородили пам'ятними знаками захиснику Маріуполя. Коли-небудь через багато років діти спросять вас, а де ви були во время війни? І ви зможете абсолютно сміло, зі 100% впевненістю сказати, я захищав свою землю. И вам не стыдно будет смотреть им в глаза. Вот это будет наша самая важная, главная награда. Самим бійцям приємно отримувати такі нагороди від держави за віддану службу. Зізнаються, це лише надихає гідно служити далі. Большое спасибо матерям, которые отправили своих сыновей и доверили их нам. В Азов, и мы тогда действительно сражались и отдали последние силы. Я хочу почтить их память минутой молчания. Тих братів, які погибли за нашу Україну. Нагадаємо, майже 300 правоохоронців віддали найцінніше – своє життя за мир та спокій в ході антитерористичної операції. Ці нагороди зобов'язують мене ще більш віддано служити людям і виправдати те високе довір'я, тому що навіть ці нагороди я їх сприймаю, як, в першу чергу, як аванс. Цей день назавжди збереже спільне пам'ятне фото. Подорожував із гранатою в ручній поклажі. Такий особливий вантаж вилучили в одного з пасажирів столичного аеропорту. Небезпечний боєприпас знайшли у чоловіка під час проходження контролю безпеки. Пасажир виявився військовослужбовцем, який намагався перевезти боєприпаси в ручній поклажі. 35-річний мешканець Донецької області пояснив, що забув викласти із сумки небезпечні предмети, коли пакував особисті речі. Вилучені предмети зовні схожі на гранату РГД-5 та запал до неї. Експерти встановлять походження небезпечних знахідок. Предмет, схожий на гранату, де запал до неї нами було вилучено та направлено для проведення експертизи. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Така забудькуватість чоловіка могла спричинити трагічні наслідки. 7 років тюрми загрожує військовослужбовцю за транспортування небезпечного вантажу.